все. Переможниця національного відбору конкурсу Євробачення співачка Маруф ризикує залишитися без призової путівки до Тель-Авіву. Журі та ведучі знову дорікнули артистці за концерти в Росії та влаштували експрес-тест на патріотизм. А як ось цей ваш такий патріотизм все-таки співіснує з вашими гастролями у Росії? В першу чергу це сонг-контест, а не політичні вибори і так далі, і тому подобне. І хтось, який журналіст. Hi, Аня. Hi, Maru. Welcome to Tel Aviv. So, I have very uncomfortable question to you. Crimea is Ukraine? Ukraine, of course. Okay. Але іноді одного окей недостатньо. Соцмережі обурені. Виявляється, права на пісню «Siren Song», з якою Маруф має представляти Україну в Ізраїлі, належить російській філії Warner Brothers Music. Тож тепер, аби поїхати на конкурс, відміни гастролей в Росії недостатньо. Маруф потрібно віддати пісню українській компанії, а також підписати жорсткий контракт, який забороняє імпровізувати. Будь-який незапланований шпагат під час виступу – може коштувати артисті 2 мільйони гривень штрафу. Маруф, співачка така, чули? Ні, я такого не чув. А може хочете, ми зараз прослухаємо виступ трохи? Ви побачите і скажете свою думку. Я на сегодняшний момент считаю, что вот вся эта возня вокруг Маруф, эти вопросы, там, чей Крым, страна-агрессор, а вот вы там потом куда-то не уедете и так далее. Мне это все напоминает Советский Союз. Вот знаете, Советский Союз или макартизм в США тоже было то же самое, практически все одинаково развивалось, плюс-минус, да, борьба там с какими-то шпионами и так далее. Якщо за неї проголосували люди, то чому ні? Якщо вона хоче представляти нашу країну, вона зробила свій вибір. І я тільки підтримую це рішення. Дійсно, зашквар, як то кажуть, що власником цієї пісні авторські права і дійсно дивіденди від того, насправді, від того, що ми вкладаємо в гроші в розкручення цієї співачки, але авторські права підуть в Російську Федерацію. Ну, для мене це дійсно здається така ситуація, коли гроші платників податків України йдуть на те, щоб інвестувати в товар, що належить Російській Федерації. И что, как вам? Я вам могу сказать, что это шоу, и здесь кто на что гораст. Треба бути патріотом своєї країни і відсторонитися від всіх концертів. Якщо вона буде представляти Україну, то треба підтримувати Україну, а не їздити в Росію там щось виступати. Я не бачу проблем російського народу і українського народу. Проблеми є і політиків. А співачка – це народ. Народ дивиться, що до неї ходять і на Україні, і в Росії, то чому б ні. Для цього можна ставитися з різного боку, як кожен громадянин може знайти свою точку зору. Але на мою точку зору це нормально, бо наша країна також має відносини з Росією. Ми також заробляємо, наші якісь компанії заробляють гроші з Росії. А чого зараз чіплятися до людини, яка у конкуренції здобула перемогу і їде на Євробачення, казати їй, що вона гастролює в Росії, і за це позбавити її цього шансу, це, я вважаю, недоречно і неправильно. Я вважаю, що це маніпуляція, і повинні бути правила написані відразу до початку конкурсу. Тобто, якщо не написано, то так. Потім не кажіть, що було. Так. Саме так. Тобто, повинно бути завчасно вказано, що якщо ти хочеш виступати в Росії, то ти не маєш права виступати в Євробаченні. А це вже хай глядач сам голосує грошима, чи він буде підтримувати творчість Маруф, чи ні, вже в Україні. Але так, після конкурсу, постфактум це вирішувати, я вважаю, це неправильно.
Я не знаю, может, я не сильно патриот, но как бы Украина мне ничего особенного не дала, чтобы там ставить ее в приоритет какой-то другой стране. Честно, была бы возможность, переехал бы в любую другую страну. Вот, поэтому к этим всем разборкам между странами, я не знаю, я отношусь нейтрально и своего мнения об этом по этому поводу не имею. Я считаю, что Евробачення – это, ну, отстой. Чому? Полный отстой. Вы знаете, я не буду объяснять, потому что, может быть, не всегда будет нормативная лексика. Ну, для меня полный отстой. А чему? Поэтому не стоит вообще. Ну, это пиар там туда-сюда, ребята. Ну, не серьезно. Мы же в Одессе, правильно? Какой вопрос интересный. Друзей много в России, но руководство у них идиотское. Вот. Але сама співачка повинна в цьому чи ні? Но она их не пропагандирует, там, ни российские идеи, ни украинские, правильно? Пускай поет, где хочет. Каждый человек имеет свое мнение и должен отстаивать свое мнение. Мы живем все-таки в независимой стране и должны как-то участвовать в том, чтобы каждый человек имел свое мнение и отстаивал свое мнение. Тобто, если она хочет, хай едет? Конечно, пускай едет. Она же, как говорится, в свободной стране живет. Никому ничем не обязана. Это ее мнение, ее решение. Как-то так. Конфликты конфликтами, но людей тоже можно понять. Ты живешь, у тебя, как бы, ты этим зарабатываешь себе на жизнь. И, ну, наверное, стоит как-то считаться с этим тоже. Я думаю, что это нормально. Нормальная претензия, потому что, блин, Россия, как бы, не, как мы знаем, не совсем наш дружный народ, поэтому я думаю, это хорошее. Попытка как-то его вернуть к нам обратно, эту Мару, чтобы все-таки выступала за нас, а не там путешествовала. Выступать ей чи ні? Дозволяти чи ні? Не зважаючи на концерты в России. А политика обязательно здесь должна быть? Как вы считаете, ваша думка, власне? Если она хорошо поет, пускай поет. Не зважаючи на концерты будь-якої країни? Конечно, голос же более главное, мне кажется. Сподіваємось? Ну да. Поки ми готували цей матеріал, співачка Мару відмовилась від участі в фіналі конкурсу в Тель-Авіві. Натомість український борець Жан Белінюк пропонує свою кандидатуру на Євробачення. Спортсмен жартує. Співати не вміє, але в політичних скандалах не заплямований. Рынок более 10 лет назад был перенесен на Александровский проспект. Получил договор аренды земли на 10 лет. На то время действовала одна законодательная земельная база. В течение этих 10 лет земельное законодательство изменилось, в связи с чем автоматически пролонгированный нами договор на следующие 10 лет для книжного рынка прокуратура посчитала сделанным с нарушениями. В связи с этим было принято решение оформить документы для книжного рынка как на временное сооружение, как на все другие временные сооружения в городе, которые существуют. И мы выдали документы на 20 лет под размещение конструкций временных сооружений книжного рынка на той же территории, которую он занимает сегодня, но без аренды земли. Основная цель наша – повлиять как-то на молодежь. Сегодня очень много происходит в молодежи негативных влияний. Мы также проводим профилактические работы в школах, в учебных заведениях, где мы показываем вред. Но именно сегодня мы хотим показать выход с этих зависимостей, чтобы молодежь сегодня наша, она не терялась, она не употребляла наркотики, алкоголь, она не губила своей жизни. Сегодня будет много номеров различных, там от сгибания сковородок до забивания руками гвозди, разбивания блоков. Будет интересная насыщенная программа.
проблема. Я также когда-то давно в молодости употреблял наркотики. Я попробовал в раннем возрасте, 17 лет я попробовал наркотики. Я думал, это круто, это модно, это молодежно, это ведет меня наверх. Но очень быстро я начал замечать, что это откатывает меня вниз. И благодарение Богу и людям, как примерно вот такая была программа, только не было силового шоу, но там были те же молодые ребята, которые мне сказали: послушай, не надо губить свою жизнь.